8 пар уклали шлюб сьогодні, 2 лютого, в Олександрівському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, що на площі Пушкіна в Запоріжжі. Максим і Ольга познайомилися на роботі, розповіли молоді. На думку Ольги, дата розпису може впливати на подальше щастя сім'ї. Саме тому обрали сьогоднішній день, 2 число 2 місяця 2022 року. Мені подобається дуже дата Максима. Безконечність. У мене супруга прекрасна, красива, любима. Саме дорога. Денис і Вікторія познайомилися просто на вулиці. Згадують, якоїсь магії чи містики в сьогоднішньому календарному числі не вбачають. Обрати саме цю для укладання шлюбу дату – весела забаганка, додає Денис. Дуже красива дата. Раді прикол. Ми віримо в любов. Сім'я – це головне. Щаслива життя. Да. Любов, сім'я, дітки – це саме головне, що є. А все остальне так буде. Немає жодних доказів, що числа мають якийсь вплив на ваше щасливе сімейне життя, розповіла Суспільному психологиня Міхаль Оболєнцева. Якщо вам здорово від цього, ви в це вірите? Якщо ви в це вірите і вам від цього добре, будь ласка, чому би ні? Це вас заспокоює, стабілізує. Не будемо занурюватись у якусь езотерику, копати, чи є якесь сакральне значення у кожного числа. Зокрема, для сім'ї. Наука, психологія трохи по-іншому на це дивиться. Що робить сім'ю щасливою? Наявність 4 як мінімум складових. Якщо у подружжя є сумісність у прагненні чистоти і ладу, якщо у подружжя є сумісність у сексуальній сфері, а також у ставленні до грошей і в почутті гумору. От якщо всі ці складові є, все буде гаразд. Прагнення і вміння пристосуватися один до одного в сім'ї дуже важливо, каже психологиня, бо тенденція останнього часу – збільшення кількості розлучень. Процентом соотношенні. У відсотковому відношенні це приблизно 70-80 розлучень. Це дуже високий відсоток. На жаль, так. Проте зараз сім'єю вважається не тільки, коли є мама і тато, чоловік та дружина. Сім'єю зараз вважається і коли є, скажімо, одна мама і дитина. Втім, я думаю, що життя – це і є змінення. Так, усі прагнуть стабільності і комфорту. У тому числі, щоб у сім'ї все було стабільно і комфортно. Але що таке за суттю стабільність і комфорт? Це стан неживого. Стабільно – немає жодних змін. Комфорт – немає почуттів. Почуттів і переживань. Щастя сім'ї приносять не символічні чи особливі числа, дати, каже психологиня, а чесність і відкритість один до одного. Радить кожному, хто створив сім'ю, запитувати себе. Відносини з обраною людиною мене посилюють чи ослаблюють? І якщо відповідь посилюють, то можна вирішити будь-які проблеми у стосунках. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.